Знаєш, нелегка епоха, той 21-й невгомонний вік. За вихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним втрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні покотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті відколи сотворив її Пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Ставай, Україно, пов'язаний я пшеничним твоїм перевеслом. Не плач, моя рідна країна.